Кубок України з пожежно-прикладного спорту, який проводиться вже 70 років поспіль, урочисто стартував 8 серпня на базі спорткомплексу «Локомотив» у місті Чоп. Пожежно-прикладний спорт – це не просто спорт. Це той вид змагань, який допомагає вам опановувати ті навички, які вам завжди можуть знадобитись під час виконання наших завдань за призначенням. Підняттям прапорів львівської командою переможця минулорічного кубку та урочистим маршем учасників завершилася церемонія відкриття Всеукраїнського кубку з пожежно-прикладного спорту 2018. Варто додати, вперше за останні півстоліття змагання організували на Закарпатті. Найважче була підготовка спортивної бази, матеріально-технічного спорядження, тому що оці всі буми, забори і домики проти мене, це все треба було готувати з нуля. У нас цього не було, або було дуже такому стані, що воно не відповідало діючим положенням. Такі заходи, вони об'єднують всю Україну. Ви, будучи на Закарпатті, ви побачите культуру Закарпаття, ви побачите природу Закарпаття. Наші рятувальники показали себе з найкращої сторони при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. А сьогодні, всі дні у вас всіх є можливість показати свій професіоналізм на загальноукраїнському рівні, на Кубку України з пожежно-прикладного спорту. Я щиро бажаю вам спортивного везіння і справедливих суддів. І хай, як говорили всі мої попередники, наступники спорту, хай переможе сильніший. Понад 130 учасників 15 команд з різних регіонів України цього року змагаються за першість. Змагання на досить високому рівні. Враження, як завжди, позитивні. Впливає на профмастерство пожежник, витримку, впевненість. Дуже важко. Спорт – це як смисл мого життя. Я в профілі наш спорт, тому що ми кожного дня заступаємо чергування, ми сталкуємося з цими, з штурмовою драбиною, з рукавами – це наша робота. Команда Закарпатської області налічує 9 спортсменів, які зараз входять до складу збірної. Закарпаття кожного року приймає участь і гідно представляє нашу область на теренах України. У перший день турніру рятувальники змагалися у два етапи. Долали 100-метрову смугу з перешкодами, а потім пожежна естафета 4 по 100 метрів. Завтра підйом по штурмовій драбині вікно 4-го поверху і знову після обіду завтра буде проводитися бойове розгортання. Після цього будуть змагання офіційно завершені, будуть нагороджені найсильніші команди. Команда з 20 суддів оцінювала рівень спортивної підготовки учасників Кубку. Є правила проведення змагань з пожежно-прикладного спорту на території України. Ось ми за цими правилами і судимо дані змагання. Вимоги дуже жорсткі. Це спорт, скажімо так, до вимогливих людей, які в собі поєднують і швидкість легкого атлета, силу з тяжолої атлетики, ловкість. Основним завданням цих змагань – це нам треба визначити переможців і склад збірної команди, яка в вересні місяці буде приймати в чемпіонаті світу в Словаччині з пожежно-прикладного спорту. Варто додати, збірна команда України – дворазовий чемпіон світу з пожежно-прикладного спорту, який проводиться останні 13 років. А рекорд України з естафети не могли побити 8 років поспіль.